Напротив церкви, там, где стоят автобусы, танки зашли с надписью «Зет». Це перші хвилини, як російські війська увійшли до Маріуполя. На очах глядачів сльози. Їх неможливо було стримувати протягом всього фільму. Євген Тузов, комендант найбільшого бомбосховища у блокадному Маріуполі. Під час облоги міста він організував укриття для майже 6 тисяч місцевих. Розповідає, саме там певний час переховувався режисер стрічки Мстислав Чернов. У нашому місті не було від слова зовсім підготована ніяка інфраструктура для того, щоб люди мали змогу десь ховатися від обстрілів. Ми попали відразу в повне оточення, і виїжджати з міста не було змоги. У Дніпрі відбувся ексклюзивний показ оскароносного фільму «20 днів у Маріуполі». Кінострічка про окупацію міста Марії, російський терор, щохвилинні вибухи, зруйнований пологовий будинок, смерті тисячі людей. Цей фільм, в нього увійшли ті кадри, котрі можна показати широкому загалу. Те, що було у нашому пам'яті, те, що ми пережили, це невеличка вершинка того айсбергу, котру зараз ви от побачите у цьому фільмі. У залі тиша. Півтори години глядачі не відривали погляду від екрану. Кажуть, емоції переповнюють. Сумно, боляче дивитись на те, як це відбувалося, як невинні люди страждали від агресії Російської Федерації. Це важливий фільм. Це як постулат інформаційної війни, що має для себе сприйняти кожен. Я думала, що я буду плакати весь фільм, але моя головна емоція весь час – це злість. Фільм мають бачити усі. До кінопоказу долучився і поліцейський з Маріуполя. Валентин розказав глядачам про те, як особисто рятував із зруйнованого пологового будинку Маріану Волошину. Кадри лікарні облетіли увесь світ. Згодом зрадниця дала інтерв'ю російським ЗМІ, де сказала, що це була постановка. Хорошо, себе чувствую. Да, пойдемте, пожалуйста. Спасибо большое. Вона розказує, що нічого цього не було, це все вигадка. Та будь-хто, побачивши цей фільм, зрозуміє, це реальність, болюча та страшна, каже Євген Тузов. Я хочу, щоб я вмирала. Хочу, щоб швидше це все закінчилося. Нещодавно стрічка отримала Оскар як найкращий документальний фільм 2024 року. Я хотів би, щоб цього фільму не було, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Покази фільму «20 днів у Маріуполі» планують по всій Україні. Афіші з датами можна знайти на сайті кінотеатрів. Каріна Зіналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».